Пане Даріо, Шахтар робить серйозні підкріплення. Останній новачок Алісон, він сьогодні дебютував. Що скажете, це такий трансфер на перспективу, тому що два трансфери останні такі, які зробив Донецький Шахтар, молоді бразильці, але за великі суми. Мы купили то, что нам надо. Продали Зубкова и купили Вингера, который искали уже полгода. И, надеюсь, наконец-то купили то, что хотели, и он в будущем принесет пользу. З точки зору менеджера, наскільки зараз важко ось таких легіонерів запрошувати сюди в нашу державу, щоб вони дійсно інтегрувалися в чемпіонат України? Больших проблем их уговорить сюда, они достаточно молодые. Им надо время, им надо адаптация. Иногда время есть, иногда время нет, но мы знаем, что купили и уверены, что он даст пользу Шахтарю в будущем. Алісон, Еліас – це гравці, які за кілька сезонів мають стати такими лідерами. Ну, зависит от адаптации, зависит от всех. 3 месяца, полгода, я не знаю.